Контактна група з питань оборони України працює на повну силу, аби забезпечити українське військо усім необхідним. У цьому запевняє очільник зустрічі глава Пентагону Ллойд Остін. Це його перша подорож за кордон після лікування та шпиталізації. Остін переконує, найбільш нагальною темою у світі зараз є Україна і російська війна, яку агресорка і не думає зупиняти. Для Вашингтона допомога Україні залишається на чільному місці, запевняє американський міністр оборони. Навіть попри те, що масштабний пакет допомоги застряг у Конгресі на довгі місяці через позицію республіканців на чолі зі спікером Майком Джонсоном. Чому важливо не дати Україні програти, Ллойд Остін пояснює на початку засідання. United States will not let Ukraine fail. Ми та весь вільний світ не допустимо програшу України. Ми будемо менш захищені, якщо Путін досягне свого. Це буде світ беззаконня та жорстокості. Коли диктатори зможуть змінювати національні кордони на власний лад завдяки силі, стиратимуть країни з лиця землі та відновлюватимуть власні імперії. Контактна група у форматі «Рамштайн» скупа на конкретні заяви. Ворог не повинен знати, що і яким чином нададуть союзники Україні. А їх чимало, це близько півсотні держав із різних континентів. Утім, певна конкретика таки є. Так, Німеччина оголосила, що виділить Україні новий пакет військової допомоги вартістю близько 500 мільйонів євро. До нього війдуть 10 тисяч артилерійських снарядів, 100 БМП та 100 транспортних автомобілів. Розповів про це німецький міністр оборони Борис Пісторіус на прес-конференції. Чи надасть Берлін Україні далекобійні ракети «Таурус»? – запитали журналісти. Міністр відповів рішучим «ні». Так говорить ініціативі президента Чехії із закупівлі снарядів для України з поза меж НАТО та ЄС. Німеччина оплатить купівлю 180 тисяч артилерійських боєприпасів. Прогрес відчутний, зокрема завдяки чеській ініціативі. Але сьогодні ми також зможемо оголосити про ще одну партію боєприпасів для України. Справи йдуть іноді повільно, іноді швидше. Але вирішальним для нас є безперервне постачання снарядів. Зусилля партнерів і насамперед Чехії Ллойд Остін відзначив окремо. І подякував за її ініціативу з постачання Києву артилерійських снарядів. На фінальній прес-конференції глава Пентагону знову закликає союзників не зволікати і не легковажити. Ukraine's survival is in danger. And America's security is at risk. Виживання України під загрозою. В Америці під загрозою безпека. І вони не можуть гаяти жодного дня. І ми також не можемо гаяти жодного дня. Тому я їду звідси з повною рішучістю продовжувати надавати безпекову допомогу і боєприпаси від США. Це питання виживання і суверенітету України. І це питання честі і безпеки для Америки. Будьте певні, Путін спостерігає, світ спостерігає і історія спостерігає. Найгостріші потреби України у боєприпасах, засобах ППО та артилерії. Але контактна група з питань оборони України працює і в інших напрямках, зокрема постачання дронів та техніки. За майже два роки роботи «Рамштайн» виділив на військові потреби українців у боротьбі з російським агресором понад 88 мільярдів доларів. Вони покривають як нагальні потреби, так і довгострокову безпеку і оборонну перспективу. Нонна Стефанова, Антон Кучеренко, «П'ятий канал».Правдоруб і головний москаль України. У Чернівцях попрощалися із екс-нардепом, колишнім очільником Луганської та Закарпатської обладміністрації, політиком Геннадієм Москалем. Про смерть діяча стало відомо 17 березня. Він боровся з онкологією. Йому було 73. Геннадій Москаль запам'ятався як неординарна особистість, патріот і гострий на язик політик. Ганна Рибалка продовжить. Тільки в хворій голові могло родитись така уява, як ЛНР, ДНР і інше. Уродженець Буковини, правник і генерал-лейтенант міліції, який тричі очолював Луганську область і двічі Закарпатську. Народний депутат двох скликань. От Кравчук дуже добре сказав, що плили-плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили-плили, а вони на березі всралися. Політик, який встиг попрацювати при трьох президентах. Страшний сон кримського криміналітету. Людина з гумором і не без перцю. Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? Ану, кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Ну, з якої? Ну, ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Я, в принципі, не до вас підійшов. Так яку ти до мене приїхав? За президентства Леоніда Кучми Геннадій Москаль очолює міліцію Криму. Про цей відтинок його життя досі згадують соратники і журналісти. Кажуть, Москалю вдалося різко знизити активність місцевих кримінальних авторитетів, зокрема злочинних угруповань «Башмаки» та «Сейлем». Я ніколи не ходив з охороною. Це 95-й рік Крим, коли взагалі ніхто на вулицю не виходив. Стріляли, вбивали. Значить, я ходив пішки сам. Пізніше він скаже, що тодішні бандити згодом стали респектабельними депутатами, а у нього від тих часів з'явилася звичка не стримувати себе у запальній розмові. Ти под Леся Подерев'янського, ти знаєш його? Так, мені імпонує його творчість. Хто б сумнівався? Я ж працював довгий час в карному розшуку. Я працював на соціальному дні. То на їхній мові треба було розмовляти. Йому говориш, а потім кажеш, та так треба було так зразу сказати. З Криму його переводять на Дніпропетровщину очолювати тамтешню міліцію. У 2005-му Москаль – очільник Луганщини. У це крісло він сяде і після вторгнення Росії в 2014-му. Ось відео з 2015-го. Москаль завертає фури, які незаконно везуть харчі на окуповану частину Луганщини. Діти домой, я сказав! Ні, хлопці, ну це теж хуйня. У магазин не розрішають завезти хліб, а от ето сидить по всьому селу. То як воно на парашуті тут упало? Геннадій Москаль – нардеп двох скликань. Спочатку від блоку «Наша Україна. Народна самооборона», потім від «Батьківщини». У квітні 2014-го дав словесної прочуханки нардепці-регіоналці Олені Бондаренко, коли прихвостням Януковича муляла перемога Майдану. Це сталося на засіданні ТСК, що розслідувала злочини проти мітингувальників. Пані Олена, ну цей спектакль не для слабонервних. В рамках временной слідчої. Все, пожалуйста, пан. Да. Це очередна від Януковича партія. Тот звідти херню говорить, а вона звідси. І ми маємо це все слухати. Прошу, да. Пані Бондаренко, послухайте, бо ваша партія регіонів вже за всіх, і ви хочете нас теж. А за місяць до цього, через кілька днів після втечі Януковича про російських заворушень у Криму, Геннадій Москаль критикував тодішнього голову СБУ Валентина Наливайченка. Де ж ви були? Розпали все повністю. Так будуть захвачувати завтра Севастополь, післязавтра ще Луганськ, Донецьк. Як можна було не допустити зелених чоловічків в Крим? Це дуже просто. Крим має свої особливості. Два заїзди Чонгар і Красноперекопськ через Україну. І один заїзд через паромну переправу в Керчі. Що потрібно було її зробити? Угадайте з першого разу. Взірвати. І у 2009-му вже була заготовлена, якщо, не дай Бог, щось станеться. Для цього вже була підібрана команда, для цього були підібрані вибухові і інші пристрої. Ну, але цим ніхто не скористався. Влітку 2015-го Москаль їде на Закарпаття, очолює область. На цій посаді працює 4 роки, аж до обрання президентом Володимира Зеленського. Нову владу – вічний герой кварталівських стендапів. Оскільки я там постійний був персонаж, з мене сміялися, і я не обіжався. Гострий на слівце політик критикує. Чую зараних, у мене зразу тиск. Підвищити. Бережіть себе. Критика на адресу Банкової лунає від Москаля, зокрема, за недооцінку загрози від РФ у 2022-му. Підписання так званого всеосяжного перемир'я на Сході у 2020-му та за Вагнергейт. За українським законодавством Зеленський і Єрмак мають відповідати за зрив цієї спецоперації, яким чином? Як і взагалі, державну зраду. Як державна зрада. Да, під час військових дій. Ми ладні відбити атаку у цієї всієї махіни? Ну, якщо не ладні, тоді треба міняти Верховного Головнокомандуючого. Тривалий час Геннадій Москаль рідко з'являвся на публіці, боровся з онкологією. Одного разу йому стало зле просто під час прямого етеру. 17 березня політика не стало. Попрощалися з ним у Чернівцях. Пам'ятаю, як людина надзвичайно високої честі, людину надзвичайно справедливу, з гарним, чудовим почуттям гумору. Це його стиль.
Кіль був. Він цим запам'ятається. Він не ліз в кишеню за словом. Державник з великої літери, патріот. І був нужний час в нужному місці. У своєму життєвому гаслі Геннадій Москаль наголошував – головне – нічого не боятися, а українців закликав в тяжкий час об'єднуватися. Ганна Рибалка, 5-й канал.